Позицію прошу проголосувати. Прошу опустити мандат. Прошу проголосувати. Спасибі. Хто проти? Шановні колеги, від технічної революції, яка на початку породила ілюзії зайнятського благоденства і щастя, ідеологічних насильств і, як багато хто вважає, ілюзорного звершення краху однієї з найбільших вивільних в чернохристиянську-християнську епоху соціальних утопів. Зненацька на наших з вами очах виявилося, що в основоположному вченні не сходяться десятки кінці з кінцями, що всі свободні досягнення, про які інтерактивних трасах, у нас найбільше кращий шар зеленого змія. Бойовеї обдукують вівчатки в громадності. Революція проводила всі слідство з диктатурою ієрархічно організованих групи людей. Демократичний розвиток тоталітарного мислення в принципі вже неможливий, як і розвиток породженої ним коригованої владної культури.
Тільки позбувшись ідеологічного диктату, культура може стати культурою. Ми живемо в своїй ерою мислення, але хіба ми не міняємо одних вождів на інших? Хіба не так само шукаємо ворогів, як шукали раніше? А від старого соціального реактора, щоб почуватися здоровою і духовно, тих товаришів немає, її підтримували в нас. Та й закладнічого року в цій страшній ситуації принаймні я іншого виходу для частини господарювання не бачу. Час революції перспективою був один вихід – земля національного оновлення, бідності. Тобто, чи здобудемо суверенітет, чи все правдиві дорогою, і більше не підемо. Національних інтересів, хранителем моральних і духовних цінностей нашого народу. Її немає поза народом, поза нацією. Ось чому боротьба за відродження нації є для нас справою нашого життя. Або ми подолаємо національну суспільну кризу, або нас знову залучить реакція, геноцид і довге навіки. Можливо, це наш останній шанс. Кілька століть національного гніту з боку польської шляхти і російського царату найфатальнішим чином відбилися на нашому народі. Дружбі народів ми клялися вірності 70 років, клялися й обудно її обманювали, вінками, святковим вранням затуляли язвини і проріхи. А вона ж справді священна і є найбільшим благом для народів і могла б стати порятунком для дітей і онуків наших. Соки. Дехто повірив у це, повністю були вирізані з історії сторінки, на яких розповідалося, що ціле століття від Переяслава пройшло під ключем духовного пробудження українцями наших північних сусідів, починаючи від Епіфанія Славенецького і за Феофана Прокоповича. А що ми отримали у віддяку? Ще в 1740 році на Лівобережній Україні було 866 шкіл. А вже через 60 років – жодної. Не можемо ми на 1897 року кількість росіян виросла в 3 рази. Прибувши українці, латиші і всіх інших становить нуль або майже нуль. Ці цифри є ристом імперській політиці Росії. Антитенденції про насильницьку українізацію мають найсильніший досвід насильницької русифікації. Йдеться про Україну, якою вона є. Нащідниця також Україна. Це колишні землі залишаються російськими чи болгарськими патріотами, але пошанують нашу історію і нашу культуру. А ми зобов'язані дати їм рівні права і широкий національний розвиток. Бути доброзичливими до наших земляків і українців. У кожного з нас, українця, як рамки позаду літературу нашої, так би мовити, метрополії. Та література неодворівна, складається з численних потоків. Кожен з вас розуміє, що українську літературу з Прешівщини і Австралії характеризувати в одному русі просто неможливо. Зовсім різною виявляється вона і на певних часових, географічних паралелях та дорогах. Скажімо, в українській літературі американського континенту вона орієнтувалася на міжнародний контекст. І книжки з літераторів мимоволі мусили конкурувати з іншими книжками в лапках того світу, хоч і адресувалися українському читачеві. Їхні творці виховувалися на зарубіжних університетських курсах, і все це знову має якоюсь мірою увіходити до нашого духовного досвіду. Що їм чужа, про тексти, проблеми видання творів українських письменників. І там, за межами рідної землі була своя проблема поколінь, свої, так мовити, літературні дощі, свої сльози, свої сліди. Але вони здебільшого намагаються злитися з нашими дощами, нашими сльозами і нашим сміхом. Того ж, модерні прагнули здійснити те, що в силу політичної ізоляції не могли зробити поети радянської України. Вони творчо освоїли багатющий формально-стильовий і виражальний арсенал повочасної поезії, відтворювали оригінальне обличчя української поезії поза Україною.
А ось таке товариші, поети радянської України. Вони творчо освоїли багатющий формально-стильовий і виражальний арсенал повочасної поезії, відтворювали оригінальне обличчя української поезії поза Україною. А ось таке товариші, творили прозаїки поети діаспори, про яких ми бодай боялися навіть слова сказати, бодай слово. Згадаємо, скажімо, Галину Журбу, Ігоря Пастецького, Олега Зуєвського, Ігоря Катюровського, Ігоря Коваленко і багато інших. Жодного слова за всю історію української літератури про них. Мабуть, небагато народів світу мають таку розгалужену культуру поза своїм етнічними межами, як народ український. І коли вже нам судилася така доля на історичних перехрестях до забуття державності, то слід подбати, аби ця культура постала, врешті-решт, в цілісному вияві, як культура єдина. Ця культура творилася на багатьох землях. Я вже сказав, прийти було непросто. Хоча б література українська в Польщі. І неупереджено, ми візьмемо нашу творчу спадщину, де тільки ранні вірші Тичини, Рильського, Сосюри, Малишка, Бажана, романи повісті Яновського, Гончара, Сенченка, Панча, а також кращі твори багатьох молодчих, Земляка, Григорія Тютюнника, Ліни Костенко, Павличка, Симоненка, Драча, Вінгановського, Бориса Олійника, Лівківського, Володимира Коломійця, Перебину, Самопія, Ірини Жиленко, Світлана Йовенко, Миколи. Хоча, як ви знаєте, існує і інше. Все, що ми раніше вважали літературою, під впливом нових знань та орієнтацій підлягає забутті. Молодаво відходить коло життя, навіть вся та література, у якій правда ховалася поміж рядками, проступалася під них, ховалася за допомогою певних образів. Не будь цим погодитися того, буде покладено принцип цього художньої вартості. А це знову ж таки означає і краса, і права тачмали, і змінюватися. Другий історичний фактор, як і рівця, ми відкрили. Збирався велику передачу. Певну концепцію щодо цього. Це подвій новий
Ми посвідчили координаційний центр.